Почули ми заяву Путіна про те, що долар їх більше не цікавлять, і для них це взагалі така валюта, яка нічого для них не значить, тому вони відмовилися від його використання. Ну і звісно, що не обійшлося у заяві Путіна і про звинувачення всьому Заходу, наче в усьому саме і винен колективний Захід. Чому не змінюються ніяк заяви Путіна? Вони, по суті, кожного разу, кожного його виступу повторюються з одного в одне. Він живе в власному там політичному, соціальному, військовому, іншому просторі, власному, викривленому. Але це, на жаль, вже проблема психіатрів, а не проблема політологів чи якихось інших суспільних професій. Все, що він каже, це не має прямого відношення до реалій, які навколо нас, а це виключно самовиправдання. Це не виправдання навіть перед росіянами, які змушені там задля фантазії кремлівського фюрера, вони там страждати, потерпати від негараздів економічних, все таке інше, від загрози бути вбитими на війні в Україні. Це не перед ними, він в першу чергу перед собою самовиправив, що він все зробив правильно, що його примусили, що це не війна, а це захист, начебто Росії від нападу, від агресії України і так далі, і так далі. Тобто це поєднання неспроможності керувати ефективно власною державою з чекійською попередньою практикою, коли обов'язково на біле кажуть чорне, на чорне кажуть біле. Оце таке страхітливе поєднання і призводить до того. Він щиро вірить в те, що його змусили там напасти на Україну, що насправді управлінці, високопосадовці російські, вони скердують вкрадені гроші в якихось рублях, а не в доларах і такі фунтах. І насправді ми ж знаємо, що більшість високопосадовців російських або бізнесменів, вони тікають і ховаються саме у Великій Британії. І, звісно, оперують фунтами. Тобто це брехня. Це така брехня, як хлопчик там маленький, він там поліз до шафи, розбив банку з варенням, в цьому варенні і розповідає бабці, а це не я, ти ж не бачив, а це не я. Ну от в такому сенсі. Тобто я кажу, що в політичних наслідках всі ці заяви жодних не будуть мати. І всі проблеми будуть вирішуватися виключно в площині військових дій на фронтах України, а також на економічному фронті, де проти Росії практично весь цивілізований світ. Тобто витримати таку економічну війну і війну, звичайну, де Україну підтримує цивілізований світ, Росія, звісно, не зможе.